Це щотижневий дайджест Gesit News зі свіжими новинами світу технологій та ПК-заліза, якщо ви забули. Вітаю на YouTube-каналі Gesit.com. Сьогодні про таке. Що таке Core Ultra V Pro від Intel, а також трохи про їх нові техпроцеси. Чого очікувати від Snapdragon X Elite, нової ARM-системи для Windows-ноутбуків. Ще я помітив, що всі виробники дуже вдарилися в штучний інтелект. Тож, ще трохи поговоримо про HBM3E пам'ять. А на сам кінець трохи статистичних даних, що там взагалі у нас по ринку. Заварюйте собі каву, чай або вареники, вмощуйтеся зручніше і приємного вам перегляду. Тиждень тому я розповідав, що Hynix фактично продала вже всі свої чипи HBM3E, які вона тільки має виробити за весь 2024 рік. І має відгрузити їх компанії NVIDIA. А хто в нас ще з гравців на ринку пам'яті є? От Samsung Electronics оголосила про завершення розробки 12-шарового стека HBM3E місткістю в 36 ГБ. Він вирізняється пропускною здатністю в 1,28 ТБ на секунду, що в півтора рази перевищує показники актуальних 8-шарових стеків місткістю в 24 ГБ. При цьому інженерам компанії вдалося зберегти висоту нових мікросхем на колишньому рівні. Масове виробництво цих мікросхем заплановано на першу половину цього року. З іншого боку, Micron Technology пропонує 24 ГБ і пропускну здатність близько 1,2 ТБ на секунду. Також ці мікросхеми відрізняються на 30% меншим енергоспоживанням порівняно з продуктами конкурентів. Micron Technology також планує розширити можливості своїх мікросхем, об'єднавши в одному стеку HBM3E до 12 кристалів для досягнення місткості в 36 ГБ, майже як Samsung. Зразки цих мікросхем вже були надіслані партнерам для тестування, з додатковими деталями, що мають бути представлені на конференції NVIDIA GTC у другій половині березня. Ці розробки від Samsung та Micron вказують на зростаючий попит та потребу в передових рішеннях пам'яті для підтримки інновацій у сфері штучного інтелекту. І червоні туди ж. Неофіційні джерела розкрили майбутні плани AMD на ринку прискорювачів для штучного інтелекту. Очікується, що цього року AMD оновить лінійку Instinct MI300, перейшовши на використання новітньої пам'яті HBM3E, що забезпечить збільшення пропускної спроможності та об'єму пам'яті на 50%. Незважаючи на лідерство NVIDIA в області прискорювачів штучного інтелекту, серія Instinct MI300 від AMD може претендувати на частину ринку за рахунок більш доступної ціни. Точні цінові параметри виробники поки що тримають у секреті, але з'явилася інформація, що модель AMD Instinct MI300X може коштувати втричі дешевше за NVIDIA H100. Дякую, що продовжуєте дивитися Gesit News, адже тільки завдяки вам він і виходить. Якщо ви маєте змогу та бажання підтримати нас, всі лінки ви можете знайти в описі під відео. Дякую всім причетним за підтримку, а особливо Віктору та Зауру. І на цьому ми повертаємося до новин. Intel запустила нову серію процесорів Core Ultra V Pro для бізнес-сегмента ноутбуків, які побудовані на базі Meteor Lake і включають розширені можливості V Pro для ефективного управління корпоративним обладнанням. Ці процесори мають технології для віддаленого керування та безпеки, такі як Intel Active Management, шифрування пам'яті та виявлення загроз, що робить їх ідеальними для великих організацій. Ноутбуки на базі Core Ultra V Pro надходитимуть до продажу через спеціалізовані канали з можливістю замовлення за індивідуальними специфікаціями. Моделі Core Ultra 5, 7 і 9 варіантів V Pro мають такі ж характеристики, як і їх споживчі версії. Тобто відповідають звичайним Core Ultra, забезпечуючи однакову продуктивність. Intel оголосила про свої амбітні плани розширення виробництва на події Intel Foundry Direct Connect,
акцентуючи увагу на збільшенні випуску чипів та просуванні новітніх технологій. З переходом на нову систему номенклатури техпроцесів, компанія вже розпочала тестування виробництва за технологіями Intel 20A та 18A, інтегруючи інноваційні Power VIA та Ribbon FET транзистори. Подальшому Intel планує розробку та впровадження техпроцесів 14A та 10A. Техпроцес 14A, еквівалент 1,4 нанометри, буде запущений у 2026 році, а виробництво за технологією 10A, 1 нанометр, має стартувати до кінця 2027 року, обіцяючи зростання продуктивності на 14-15% для кожного нового техпроцесу. Intel планує перехід від застарілих 14 нанометрів, 10 нанометрів та Intel 7 технологій після адаптації EUV-літографії. В базі даних Geekbench було виявлено нову однокристальну систему Snapdragon X Elite, яка має стати потужним рішенням для тонких і легких лептопів. Створений за 4-нанометровим техпроцесом Snapdragon X Elite оснащено 12 ARM-ядрами з 64-бітною архітектурою Oreon. Він має 42 МБ кешу, графічний процесор Adreno з продуктивністю 4,6 терафлопси, модуль AI Engine для оптимізації завдань штучного інтелекту, а також контролер пам'яті LPDDR5X 8533, що підтримує до 64 ГБ оперативної пам'яті з пропускною спроможністю у 136 ГБ на секунду. Ядра цієї системи на кристалі можуть працювати на максимальній частоті у 3,8 ГГц з можливістю автоматичного розгону до 4,3 ГГц для одного або двох ядер. Перші пристрої на базі Snapdragon X Elite очікуються в продажу цього літа із розкриттям детальної інформації про продуктивність незадовго до випуску. Дослідницька компанія John Peddy Research опублікувала звіт за останній квартал у сфері виробництва графічних процесорів для персональних комп'ютерів. У прес-релізі команда JPR озвучила дані про кількість поставлених графічних чипів, в тому числі ті, що інтегровані прямо в центральний процесор. Згідно з зібраною інформацією, протягом 3 місяців до кінця 2023 року було поставлено 76,2 мільйона одиниць відеоядер, що на 20% перевищує результати того ж періоду в 2022 році. Це вражаюче збільшення об'ємів поставки можна пояснити значним ростом виробництва центральних процесорів. За останній квартал було поставлено на 24% більше CPU порівняно з жовтнем-груднем 2022 року. Оскільки процесори для ноутбуків майже завжди містять вбудовані графічні модулі, обсяги поставок GPU і iGPU в мобільному секторі збільшилися на 32%. В той же час у сегменті настільних комп'ютерів спостерігається невелике зниження на 1% порівняно з кінцем 2022 року. Після глобального релізу Radeon RX 7900 GRE експерти, зокрема з Hardware Unboxed, взялись за детальний аналіз цієї графічної карти. Виявилось, що моделі з нетиповим дизайном стикаються з обмеженням при спробах оверклокінгу через встановлені AMD ліміти частоти до 2803 МГц для GPU та 2316 МГц для пам'яті. Ця карта, що спочатку була доступна ексклюзивно на китайському ринку, а потім вийшла на міжнародний, призначена заповнити прогалину між Radeon RX 7900 XT та RX 7800 XT. Незважаючи на відносно високі ліміти потужності, RX 7900 GRE має штучні обмеження частоти, що стримує її потенціал. AMD визнала це як помилку і пообіцяла її виправити. Цей інцидент вказує на потенціал Radeon RX 7900 GRE після усунення штучних обмежень, але також піднімає питання про якість контролю продукції AMD до її випуску на глобальний ринок.
І на цьому в мене все. Дякую, що ви додивились до кінця це відео. Пишіть в коментарях, чого ви очікуєте від нових техпроцесів Intel, або чи чекаєте ви на новий Snapdragon X Elite. Я, наприклад, чекаю, тому що його характеристики виглядають досить непогано, а враховуючи ще те, що Microsoft дедалі краще буде оптимізувати Windows під ARM, ця комбінація може призвести до чогось цікавого на ринку ультрабуків. Тож, почекаємо літа. Дякую за залишену вподобайку, підписуйтесь, якщо досі ні, і гарного вам тижня!